тернополяни прийшли привітати військовослужбовців. Ми маємо бути вдячними для тих, хто воює на сході країни, хто бореться за нашу свободу і відстоює нашу незалежність. Військові Тернопільщини вже 4 роки поспіль відстоюють цілісність і незалежність України на Сході. Тернополяни дякували захисникам за те, що мають можливість жити під мирним небом. Від себе ще раз хочу побажати всім військовослужбовцям гарного настрою, успіхів. І саме головне, щоб швидше повернулися додому, цілі, здорові. З нагоди відзначення 26-ї річниці Збройних сил України на театральному майдані представили виставку військової техніки окремої артилерійської бригади. Оглянути прийшли чимало тернополян, серед них 8-річний Іван Декальчук. Хлопчик каже, йому було цікаво подивитись на гармати, адже він мріє стати військовослужбовцем. Мій тато, молодший лейтенант. Я прийшов подивитись на гармати. Я люблю дивитись на гармати, тому що сьогодні день Збройних сил України. Усю техніку використовували в зоні АТО. З її допомогою бійці Тернопільської окремої артилерійської бригади визволяли Слов'янськ, Горлівку, Дебальцеве, Попасну та Волегірськ. Окрема артилерійська бригада, значить, з нагоди Дня Збройних сил України виставила техніку, яка є в дійсності зараз на озброєнні, яка ефективно використовується проти наших ворогів. На огляд, так, щоб подивилися і дорослі, і дітки могли полазити, подивитися по цих гарматах. Всі гармати стріляли, всі гармати воювали. В принципі, всі, хто буде присутній сьогодні на урочистих заходах, так само приймали участь в бойових діях. Ну і сьогодні будуть більш така подія, що будуть людей нагороджувати відзнаками ОДА Тернопільська. Скажіть про особливості гармат. Значить, МТ-12, протитанкова гармата, дуже ефективна 100-мм гармата, так звана снайперська гвинтівка, гарматна снайперська гвинтівка, яка дуже ефективно знищує броню супротивника від танків до решти бронетехніки і автомобільної техніки. От, 2,65 МСТА-Б. Це є гаубиця 152 міліметрова, яка так само з більшої відстані знищує потужним ударом зброю противника, так як броньовану техніку, як такі самі артилерійські батареї, так і живу силу противника. Гіацинт-Б 2,36, ще потужніша гармата 152 калібру, яка виконує ще на більш дальші відстані завдання і так само для знищення живої сили, броньованої техніки і артилерійського озброєння супротивника. Яка роль артилериста на війні? Завдання. Ну, як сказати, під артилериста спасає кров піхоти. Це, певно, і найбільше завдання артилерії – прикриття власних редутів, а так само для наступу підготовка артилерійського обстрілу для наступу наших військ. Розкажіть, будь ласка, коли ви вирішили стати артилеристом? Артилеристом я вирішив стати зимою 2015 року. При формуванні бригади в лютому місяці я підписав контракт з 44-ю бригадою. Ми ще тоді формувалися на Старичському полігоні. Може, навіть не чисто випадково, а так ціленаправлено я вирішив присвятити себе артилерії. Якщо пригадати перші бої, де вони відбувалися? Перші мої бої відбувалися біля посілку Новотошківське. Значить, там я ще тоді виконував обов'язки командира взводу управління батареї. Там, значить, було наше КСП, і ми там виконували завдання за призначенням. Які взагалі настрої у хлопців були, якщо взяти перші дні війни? З перших днів війни це була четверта хвиля мобілізації, в основному, яка з нами поїхала на схід. Бойові були, дуже бойові, дуже патріотичні настрої. Хлопці хотіли стріляти, хотіли виїжджати, рвалися в бій. Всі рідні практично з сім'ї військових, тому я ніколи не скривав, що я хочу стати військовим, що я йду в армію цілеспрямовано,
і не скривав нічого ніколи, що і як сталося. Всі мої рідні знають, і не, вони ясно, що бояться, але все одно не було ніякого таємниці з того, де я служу і як я служу. Чи приходили зустрічати свята на фронті? Так. І день народження зустрічав на фронті, і так свята зустрічав на фронті. Було таке, що навіть свій день народження я провів в госпіталі. Військовослужбовці розповіли нам свої історії про солдатські будні, про те, як вони воювали в зоні АТО. Коли вирішили піти на фронт, саме на військову службу? Вирішив з перших днів, був на воєнкоматі, але взяли мене вже в четверту хвилю, лютий 15-му році, вступив до Збройних сил України. Півтора року, більше року. Відслужив, повернувся, живий, здоровий. Як рідні ставились до вашого вибору? З хвилюванням, але зрозуміли. Мама, дружина. Поставилися зрозуміння. Такий час був, що треба було йти. Як важливо було на фронті відчувати підтримку побратимів? Дуже важливий фактор. І підтримка побратимів, і підтримка домашніх. Атмосфера. Дружня повинна бути дуже. З якими труднощами зіткнулися, якщо взяти так на фронті? Труднощі були, я був готовий до всього. Так, труднощі, так, які виникали, старалися не зациклюватися. Знали, на що йдемо. Були і різні, і холод, і голод такого не було. Їсти було що. Ну, а решта все, військова служба. Якщо пригадати перші бої, де вони були? Мар'їнка це було 3 червня, в ніч з 3 на 4 червня в 2015 році. Зачистка була. Це саме таке, що запам'яталося. Ну, які емоції? Звичайно, що було страшно, але тоді за цим не думав над цим. Було завдання, колектив думав над завданням виконувати свою задачу. Все пройшло добре. Які теплі історії згадуються? Ой, теплі. Це таке життя, воно військове, таке кочівне. Це друзі нові, палатки, вогні, історії різні. Ну, екстрім, звичайно. Все поєднано, все. Що б ви бажали зараз військовослужбовцям, які на передовій? Побажати їм витримки, терпіння. Щоб настрій них завжди був. Щоб все скоріше закінчилося, щоб зверталися додому були. Хто не дружений, щоб одружувалися, створили сім'ї, хто дружний, вертався до батьків, до дружин, до дітей. Гармати, що були представлені на виставці, забезпечували прикриття бійців, які виходили з Дебальцевого. Я в 2014 році ходив, воював з військоматом, але таки попав в серпні місяці, в третю хвилю. Відвоював, прийшов. Живим, здоровим. Ну, слава Богу, що живим, здоровим. Хлопців поховав, але... Якщо пригадати, де відбувалися перші бої? Перші бої я в перших боях участі не приймав. Я вже фактично завершував Дебальцевський вихід з Дебальцева, прикривав той вихід. Загинули в мене. Ці гармати, то вони Дебальцев якраз спасали. Ці ті оцінкові гармати, то вони на самі більше вони дали на сході, вони дали їм погоду. Вони саме більше вони спасали наші побратими. Саме перші ми приїхали в Донецьк, туди приїхали. Вони саме перші нас прикрили, закрили градами, прикрили. То вони все тішилися, що нас бригаду розбомбили. Але ми показали, хто що є така бригада. Типу гармата, вона нас дуже багато спасала. Дуже багато нас спасала наших побратимів. Військові кажуть, якби не допомога волонтерів, воювати було б значно складніше. Тому благодійникам вдячні за підтримку. З нагоди 26-ї річниці
Дня Збройних сил України відбувається ряд заходів, які, власне, і причетні до спеціальності військовослужбовців Збройних сил України і всіх, хто їх допомагає. Тому що і армія волонтерів також є частиною, можна сказати, Збройних сил України, і родичі військовослужбовців, які також і терплять, і, можливо, сумують, і чекають, тому що немає батька, немає мами, сина і так далі. Але в цей день, власне, ми сьогодні хочемо акцентувати, що завдяки їм кордони захищені, і військовослужбовці, незважаючи на примхи погоди, можливо, якісь інші негаразди, все ж несуть тягар служби на своїх плечах і роблять нашу Україну сильнішою, творять її незалежність і здобувають кожен клаптик землі на сході України. Як важливо волонтерам підтримувати військових? Ну, насправді, від 2014 року ми навіть і не задумувалися над тим, що ми повинні допомагати. Ми організувалися, створили логістичний центр допомоги бійцям АТО і невимовна кількість людей допомагали. І ми при нагоді хочемо усіх, хто долучався до допомоги, до волонтерської діяльності і на логістичному центрі допомоги бійцям АТО, і взагалі хто допомагав людям, ми всі хочемо привітати з Днем волонтера. Це люди доброї волі, це люди щирого серця великого, які без всяких вагань допомагали, допомагають і поки війна не закінчиться, будуть допомагати. Тому будьте всі здорові, добра вам, миру і перемоги нашій Україні. Щоб бажали військовим. Звичайно, перемоги – це в першу чергу. І міцного здоров'я. Оскільки ви бачите, яка погода навіть тут. І це одна з тих аспектів, яка інколи дає якоїсь такої негативу, якогось. Але наші хлопці сильні, мужні. Вони завжди стоять на сторожі нашого спокою. І ми їм щиро дякуємо. Низький їм уклін за те, що вони захищають нас, за те, що вони оберігають наш спокій, що ми можемо спокійно, мирно, гарно навіть вітати сьогодні з Днем Збройних сил України, їх тут присутніх. Щиро вітаємо всіх, хто зараз на кордоні східному. Ми бажаємо їм добра, скорішого повернення додому, до своїх сімей, до своїх родин і якнайшвидшого миру. Миру і перемоги нам. Що починалася допомога військовослужбовцям? Починалася, перш за все, напевно, що з якоїсь психологічної підтримки їхніх родин. Тому що коли тільки все почалося і почали хлопців забирати по мобілізації, лише тільки на полігон навчати, але батьки вже боялися, переживали, ну і родичі, що відбувається, що стається, приходили до нас, просили, дайте якийсь броник, бронежилет, каску якусь, бо їх відправляють на схід, уже дуже хвилювалися. І нам наша перша якась така була, знаєте, задача пояснити людям, що поки що їх на схід ще не відправляють, їх тільки мають навчити. Тобто були якісь такі розмови. Також починалося з величезних черг у нас на складі, зокрема, черг людей, які приносили щось, і згодом вже черг військовослужбовців, добровольців, які приходили отримувати. Тернопільські волонтери суттєво активізувались у перші дні антитерористичної операції. Серед організацій, які допомагають військовим, однією з найпотужніших на Тернопільщині вважають «Схід та Захід єдині». Волонтер Василь Кунько каже, що вже здійснили понад 100 рейдів в зону АТО. Пригадує, що забезпечувати бійців довелось практично усім – від обмундирування до аптечок. Це з самого першого дня війни 14-го року. Ну, взагалі, то можна сказати, з Майдану. І на Майдан все підвозили необхідні речі, і продукти харчування, і медицину. А ну так, вже сильно, так плотно, то десь кінець травня, початок червня 2014 року. Почали, коли наші війська ще стояли біля Слав'янська, наші добробати стояли біля Слав'янська, мій командир стояв біля Слав'янська. І так, 14-го року, кінець травня, початок червня. Скільки вже рейдів здійснили в зону АТО? Ну, ми вже збилися, вже поза 100, може поза 120, розумієте. Ми не ставимо собі мету, там скільки рейдів, ми ставимо собі мету, щоб хлопці мали все необхідне на сході, розумієте, щоб місцеве населення бачили, що про них так само дбають, щоб об'єднати Україну, розумієте? Ми не ставимо мету, скільки рейдів, скільки таких. Ми просто ставимо собі мету, щоб зробити ці рейди більш-менш ефективніші. Бути волонтером – це значить бути тою людиною, на яку можна завжди покластися. Одна з волонтерів Тернопільщини – пані Мирослава, мати військовослужбовця Андрія Питака, який загинув 1 березня 2016 року в зоні АТО. Після смерті сина жінка почала активно допомагати українським захисникам. Хотілося б, щоб ці, що далі служать,
бійці, також мали хоч якийсь маленький подаруночок, такий домашній. І я хочу їм допомогти, чим можу. Тільки не особисто я, це без сумніву люди, які поруч у мене. Це мої друзі, які небайдужі люди. На території військової частини Тернопільської артилерійської бригади відкрили студію бойової слави. Там можна побачити військові трофеї, фото бійців і листи до солдатів Тернопільської малечі. Карта України, створена із шурупів, бойові трофеї з зони АТО, фото тернопільських військових та дитячі листи до солдатів. Аналогів арт-студії бойової слави Тернопільської військової частини в Україні більше немає, зазначають військовослужбовці. Над її створенням працювали близько місяця. Ця студія зроблена для того, щоб популяризувати Збройні сили України. В Збройних силах аналогів такої студії поки що немає. Як ви знаєте, Збройні сили, будемо так казати, не дуже є такими мистецькими так, людьми, військовими. Але, будемо так казати, ми хотіли щось зробити добре не тільки для Тернополя, Тернопільської області, але й взагалі в Збройних силах України. Родзинка студії – інсталяція, розміщена посеред залу. Величезне дерево, виконане із ниток, всередині якого фотографії з зони бойових дій. Для його створення військові запросили дизайнера Ольгу Шафарську. Інсталяція символізує єдність і непереможність українців, пояснює митець. Ми всі, допоки всі ми, як оті ниточки, між собою пов'язані міцними вузликами, доти ми є непереможними. І нехай всередині відбуваються в нас якісь страшні зараз події, які просто вибухнули війною. Там, може, ви побачите фотографії, всередині є воєнні дії, які зараз відбуваються. Поки ми разом, ми сила. От і весь, скажімо так, змістовий, сам зміст цієї інсталяції. Студія бойової слави відкрита для відвідувачів незабаром та планують проводити екскурсії для школярів і студентів. З метою патріотичного виховання молоді запрошуємо сюди школи, якісь культурні, культурологічні заклади з метою відвідування даної кімнати. В майбутньому студії доповнюють новими фото та експонатами. З нагоди свята кращих військових нагородили за відміни виконання службових обов'язків, самовідданість та професіоналізм. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у зоні АТО та до їх могил на Миколаївському кладовищі поклали квіти. Ми разом з громадою вшанували військовослужбовців, які полягли в зоні проведення антитерористичної операції, поклали їм квіти і спільною молитвою ще раз згадали їх. Як і кожна спеціальність має свої плюси і мінуси, також і військовослужбовці, вони не можуть казати, що погано, що добре, але на плечах військовослужбовців лежить велика відповідальність, тому що завдяки їм сьогодні у цьому мирному місті, як і багатьох інших, ми маємо можливість дітей водити до школи, діти мають можливість зростати в незалежній мирній країні і сподіваємося, що вже, дай Бог, щоб це скоріше відбулося, закінчилась війна на сході України і ніколи ніхто більше не знав, що таке війна, не втрачали близьких, а лише, так скажу, щоб було кого захищати, але не було від кого. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Важкі часи у нас настали, для нас тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити.